Новини на телеканалі «Сіріус». Найважливіше у випуску. Вилітали у кювети, зіштовхувалися із іншими автівками та займалися просто на ходу. Через рясний снігопад за добу на Закарпатті сталися десятки аварій. Контрабанда на кордоні з Румунією. Сьогодні вранці на пункті пропуску Дякове прикордонники виявили 1090 пачок сигарет. 14 одиниць спецтехніки та 490 тонн технічної солі. Комунальники Мукачева почали прибирання доріг та тротуарів міста від снігу. Вилітали у кювети, зіштовхувалися із іншими автівками та займалися просто на ходу. Через рясний снігопад за добу на Закарпатті сталися десятки аварій. Одна людина загинула внаслідок ДТП поблизу села Верхній Коропець на трасі Мукачево-Рогатин. Водій легковика ВАЗ, не впорившись з кермуванням, зіштовхнувся із автокраном ЗІЛ. Найважчих травм зазнала пасажирка легковика. Вона отримала політравму, травму головного мозку, забої внутрішніх органів, через що виникла масивна внутрішня кровотеча. 50-річна жінка померла у реанімаційному відділенні Мукачівської райлікарні. Хвора поступила вчора ввечері 18:15 у реанімаційне відділення у край важкому стані. Негайно розпочалися невідкладні міроприємства, було хвору заінтубовано, переведено на ШЛ, а так, що також підключена інфузія розчинів і медикаментів. На фоні проводимого лікування стан хворого погіршився, померла у 20:55. На протязі цих годин хвору два рази була зупинка серцевої діяльності, її просто відновлювали серцеву діяльність, але, на жаль, після третього зупинки серцевої діяльності хвора померла. Цим фактом в поліції відкрили кримінальне провадження за ознаками частини 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Йдеться про порушення правил безпеки дорожнього руху, які спричинили смерть потерпілої. Санкція даної статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі строком на від 3 до 8 років з правом позбавлення права керування транспортним засобом. У ще одній аварії на Мукачівщині зіштовхнулися одразу три автівки. ДТП за участі мікроавтобусу, легковика та вантажівки сталося на трасі Мукачево-Рогатин поблизу села Залужжя. Причина аварії – слизька дорога. У селі Крива на Хущині мікроавтобус влетів у будинок. На повороті водій не впорався із кермуванням через засніжений автошлях. У Ракошині Мукачівського району авто ВАЗ вилетіло у кювет. Легковик підрізала вантажівка, через що ВАЗ зіштовхнувся із відбійником і вилетів у кювет. Інший учасник ДТП з місця аварії втік. Пізніше його затримали поблизу міста Чоп. На Свалявщині поблизу села Ганьковиця на ходу спалахнула вантажівка. Кабіна вигоріла вщент. Причини займання наразі встановлюють правоохоронці. Контрабанда на кордоні з Румунією. Сьогодні вранці на пункті пропуску Дякове прикордонники виявили 1090 пачок сигарет. Приховати тютюнові вироби намагався 64-річний громадянин Сербії у вантажному автомобілі «Рено». Іноземець перевозив з Росії до Сербії вантаж сульфату. Контрабандні цигарки прикордонники знайшли під обшивкою в кабіні водія під час поглибленого огляду транспорту. Сигарети разом з тягачем у водія вилучили. Наразі встановлюється сума збитків. 14 одиниць спецтехніки та 490 тонн технічної солі. Із настанням зими дороги Мукачева прибиратимуть працівники комунального підприємства, ремонтно-будівельне управління. Тротуари та дороги підсипають спеціальною протижеледною сумішшю. Проїжджу частину розчищатимуть 14 одиниць спецтехніки. Прибирання міста від ожеледі та снігу здійснюватимуть у нічний період. В управлінні міського господарства звертаються до водіїв, аби ті не лишали припарковані автомобілі у невстановлених місцях та на тротуарах. Такі дії унеможливлять прибирання вулиць від снігу. Для ефективної роботи комунального підприємства у зимовий період було закуплено підскороскидувальне обладнання з відвалами для обладнання двох КАМАЗів, а також придбано 4 трактори МТЗ з навісним обладнанням, щітками і відвалами. Також придбано V-образний відвал для ГЛАЗ 820 та 2 щітки для ГЛАЗ 820 та 656. Загалом зимове прибирання вулиць міста буде здійснюватися снігоприбиральною технікою в кількості 11 одиниць. Це 2 КАМАЗи, які обладнані лопатами та піскорозкидувачами,
ГЛАЗ 820, одна одиниця, та ГЛАЗ 656, одна одиниця, трактор з лопатою МТЗ 81 одиниця, трактор з лопатою МТЗ 321 одиниця, трактор з лопатою МТЗ 82-1, 4 одиниці, комунальна дорожня машина 1 одиниця, ПМ. За минулу добу на Донбасі бойовики 5 разів порушили режим припинення вогню. Втрат серед українських військовослужбовців немає. Противник обстрілював позиції об'єднаних сил з гранатометів різних систем, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. Бойовики вели вогонь по укріпленнях українських військових із стрілецької зброї поблизу Луганського. Також противник 4 рази обстріляв позиції об'єднаних сил неподалік Павлополя, Лебединого, Авдіївки та у районі Старогнатівки. Поліція оголосила підозри чоловікам, які стріляли по машині депутата Соболєва і вбили його 3-річного сина. Наразі готується клопотання до суду щодо обрання затриманим запобіжного заходу. Дату і місце розгляду правоохоронці повідомлять додатково. Кримінальне провадження розслідується за частиною 2 статті 115 Кримінального кодексу України, тобто умисне вбивство. Нагадаємо, 1 грудня близько 17 години в центрі Києва біля ресторану «Маріо» невідомий вистрілив по автомобілю Range Rover і втік. Від пострілу загинув 3-річний хлопчик, син депутата Київської обласної ради В'ячеслава Соболєва. Завданням кілера було вбити батька дитини. 2 грудня поліція затримала підозрюваних у стрілянині. Ними виявилися 2 колишніх бійців АТО. Їм загрожує до 15 років позбавлення волі або довічне ув'язнення. У Полтаві загорівся завод, який виготовляє металопластикові вікна. Пожежа сталася 3 грудня, близько 5 години ранку. Займання виникло в одноповерховому складському приміщенні на території заводу, що спеціалізується на виробництві вікон. Близько 8 ранку пожежу вдалося локалізувати. Жертв та постраждалих немає. До гасіння залучили 42 рятувальників та 12 одиниць спецтехніки. Також пожежний потяг залізниці. Наразі фахівці встановлюють причину загоряння та підраховують збитки. Сотні підприємців мітингують проти касових апаратів під Верховною Радою. Люди вимагають скасувати закони про застосування реєстраторів розрахункових операцій у сфері торгівлі, громадського харчування та послуг, а також про внесення змін до Податкового кодексу України щодо детінізації розрахунків у сфері торгівлі та послуг. Дані закони Верховна Рада ухвалила 20 вересня. Пізніше у Києві під Офісом Президента зібралися понад 500 підприємців з усіх регіонів України з вимогою ветувати ці закони, які вони розцінюють як тиск на бізнес. Одним із законопроєктів передбачено ряд мотиваційних заходів для споживачів, аби вони контролювали проведення розрахункових операцій продавцями. З 1 жовтня 2020 року споживач, який здійснив покупку більш ніж як на 100 гривень та отримав чек, має можливість перевірити його на автентичність. Якщо розрахунковий документ в електронній формі не був переданий контролюючим органам, написати скаргу, на підставі якої може бути призначена перевірка. В разі, якщо перевірка підтвердить, що продавець порушив порядок проведення розрахункових операцій, його оштрафують, а покупцю повернуть 100% вартості придбаних товарів. Також із 1 жовтня 2020 року буде застосовуватися повний розмір штрафу за незастосування касових апаратів або невидачу чеку. 100% від суми при першому порушенні і 150% при кожному наступному. Такими були новини 3 грудня. Serious News. Те, що відбувається насправді.